говорять броди. Доброго ранку, шановні краяни, до вашої уваги програма районного радіомовлення. День міста у Бродах із формальної дати в календарі став справді святом для більшості бродівчан. І не тому, що бракує приводів, аби зустрітись, а тому, що почали у Бродах розуміти – наше місто – це наша фортеця, джерело буття, будні та свята, місто, де минає усе життя. Знаково, що найактивніша молодіжна організація у Бродах взяла собі назву «Наше місто». Та зараз про неділю, що минула під звуки оркестру, мелодії пісень у виконанні місцевих талантів та запрошених гостей. І як без цього, щирих вітань керівників районної влади та запрошених гостей із 932-ю річницею з дня народження міста Броди. Розпочались урочистості ходою головною вулицею міста під звуки оркестру. Відкрила святкування на центральній площі хорова капела «Боян». За бояннівцями прозвучала святочна молитва до Усевишнього за благословення для міста та усіх його жителів, яку спільно відправили святі отці усіх конфесій, що присутні на наших теренах. Відтак до містян та гостей звернувся міський голова Анатолій Белей. Він коротко підбив підсумки роботи міської ради за пройдений рік, розповів про стан справ на даний час у життєдіяльності міста – та привітав з днем народження нашого спільного дому усіх бродівчан. Вітальне слово на святі мали також народний депутат України Михайло Бондар, керівник благодійної організації «Волонтери» Роман Кушнір, голова Бродівської райдержадміністрації Орест Цигилик, заступник голови Бродівської районної ради Віра Підгрушна, голова районного братства вояків ОУН УПА Михайло Залещук. Як і передбачала програма святкування, на Майдані пройшло нагородження переможців дитячого малюнка «Рідне місто моє» та учасників краєзнавчо-пошукової гри «Броди Квест». Подячними грамотами та грошовими преміями нагородили кращих працівників комунальних підприємств міста. Не зіпсувала святкового настрою навіть похмура погода, бо міські служби подбали, щоб містяни на святі почувались комфортно, аби було де присісти, чим зігрітись та перекусити. Для інтелектуалів та гостей діяли краєзнавчі виставки. А святковим концертом за участю кращих творчих колективів районного народного дому, школи естетичного виховання, хореографічних і вокальних студій міста та запрошених виконавців зі Львова, глядачі насолоджувались сидячи, а під вечір уже сховавшись під парасольками. Для любителів спорту упродовж 2 днів були організовані розмаїті спортивні змагання. До слова, бродівчанам навіть сприяла у святкуванні погода, бо цього дня дощ заливав сусідні області і навіть сусідні райони Львівщини значно інтенсивніше ще зрання. Щоправда, вечірня злива бродівчан не злякала, і українська пісня, веселий гумор та гарний настрій панували на міській площі до пізньої вересневої ночі, першої на 933 році буття легендарного древнього міста Броди. Напередодні професійного свята працівників лісу у Бродівському державному лісогосподарському підприємстві «Галсілліс» відбулись урочисті збори. Привітати винуватців свята завітали перший заступник голови Бродівської райдержадміністрації Володимир Адамець, заступник голови Бродівської районної ради Віра Підгрушна, Смільнівський сільський голова Ігор Кушпета, настоятель храму села Смільно Ігор Крук. Перед присутніми працівниками з доповіддю про здобутки підприємства і привітаннями зі святом виступили директор підприємства, депутат Бродівської районної ради Володимир Мокринський, головний економіст Орися Мастило. Високо оцінили у своїх виступах працю лісівників і їх керівника представники районної влади. Поблагословив на добру працю і благополуччя настоятель храму.
Усі разом побажали лісівникам добробуту в родинах, здоров'я, мирного, щасливого життя у мирній Україні. Урочисті заходи пройшли у дружній атмосфері, про яку з теплом згадувала ветеран праці Емілія Пасічник, яка віддала роботі з кадрами на підприємстві чимало років. Багатьом працівникам були вручені грамоти від районної державної адміністрації, районної ради, Львівської обласної ради і керівництва Бродівського підприємства «Галсілліс». Гості свята мали змогу також оглянути теплиці, у яких підростають молоді саджанці хвойних дерев, які незабаром будуть пересаджені у лоно лісів і доповнять свіжими силами зелені легені планети Земля. А вже у понеділок Орест Цегилик відзначив подяками керівників підприємства лісової галузі за високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у розвиток лісової галузі та економіку району в цілому, активну громадянську позицію та з нагоди професійного свята Дня працівника лісу подяками від голови Бродівської районної державної адміністрації. Було відзначено тимчасово виконуючого обов'язки директора державного підприємства «Бродівське лісове господарство» Ореста Онисківа та директора «Бродівського державного лісогосподарського підприємства «Галсілліс» Володимира Мокринського, повідомляє сайт райдержадміністрації. Бродівчани нещодавно побували у Києві. Заступник голови Бродівської районної ради Віра Підгрушна, помічник народного депутата України Михайла Бондара Тетяна Лісковецька, ігумен Підгорецького монастиря Благовіщення Пресвятої Діви Марії отець Віктор Батіх та апарат Бродівської районної ради взяли участь у брифінгу, який відбувся у Верховній Раді України щодо технічного стану храму. Детальніше розповість Роман Єльчанінов. Ініціативна група в особі представників Бродівської районної ради, представників громадськості та представника Підгорецького монастиря отці Василян, отця Віктора Батуга приїхали в Київ висвітлити на брифінгу у Верховній Раді України проблеми Підгорецького монастиря та привернути увагу суспільства до руйнування пам'ятки архітектури 18 століття, діючого греко-католицького монастиря. Монастирський ансамбль належить до визначних пам'яток барокової архітектури Галицької школи. Проблема суву ґрунтів під Підгорецьким монастирем існує вже багато років, та рішення поки не знайдено. Саме з цієї нагоди відбувся брифінг. Тому зараз в даний момент тут присутні якраз депутати Львівщини, присутній депутат, який очолює підкомітет релігійний. І ми, відповідно, будемо звертатися до уряду країни, будемо звертатися до профільних міністерств і Міністерства культури, це і Мінбуду. Будемо просити якраз посприяти виділенню коштів, будемо сприяти якраз, щоб врятувати цю пам'ятку архітектури. 290 років вже ці пам'ятці архітектури, і я запрошую приїхати подивитися на цю пам'ятку. Це чудова, красива пам'ятка. Більше про історію та проблеми монастиря розповів отець Віктор Батіх. Ця пам'ятка надзвичайно потребує уваги та допомоги. Але надіємося, що з Божою допомогою і людської співчутливості ми все ж таки ще вживемо всіх необхідних заходів і зробимо все необхідне, щоб врятувати цю пам'ятку. Хочу подякувати всім тим, які небайдужі до цієї пам'ятки, бо хочу ще додати, що пам'ятка знаходиться на археологічному Плісницькому городищі. Вже цього року заснований заповідник і заплановано багато робіт по цьому заповіднику. Ну, хотілося б врятувати одиноку ще існуючу пам'ятку, нашу церкву 18 століття, щоб вона й далі була свідком нашої культури, нашого християнства в Україні, особливо на Західній. Звернувся до присутнього голова підкомітету з питань совісті та державно-церковних відносин. Я хочу звернути вашу увагу на те, що українська держава взяла перед церквою обов'язок, який вона не брала ні перед жодною іншою громадською чи політичною організацією. Йдеться про обов'язок подолання негативних наслідків панування в Україні тоталітарного режиму і в тому числі в сфері
пам'яткоохоронства в сфері дотримання прав і свобод віруючих людей. Ми почули, що непоправну шкоду або, дасть Бог, поправну шкоду радянський режим наніс в тому числі і Підгорецькому монастиреві. Зараз настав час, коли ми маємо об'єднати зусилля пам'яткоохоронців, працівників, які опікуються проблемами свободи совісті державно-церковних відносин, культурологів, депутатів, урядовців для збереження цієї пам'ятки. Ми зобов'язані її не тільки зберегти, а передати прийдешнім поколінням в належному стані. Дякую дуже. Також прозвучали інші думки щодо важливості збереження цієї пам'ятки. Дивує позиція також щодо недофінансування, серйозного недофінансування на збереження охорони культурної спадщини. І багато інших моментів, які можуть призвести до того, що ми втратимо галузь культурної спадщини. Втративши таку галузь, ми втратимо свою історію і свою ідентичність. Тому ми маємо скласти прагматичний план допомоги. По-перше, від держави треба просити і вимагати кошти для негайного виведення пам'ятки з аварійного стану, для того, щоб отець, люди, які там є, мешканці, не думали, чи це можна ще зробити. І це мусить зробити держава, бо це треба зробити швидко. А потім об'єднати сили місцевого самоврядування, якому треба залишати гроші на такі речі, бо тільки вони можуть дбати про те краще, ніж хто будь. Дядько в Києві не може дбати краще про збереження пам'ятки, ніж людина, яка працює або живе поруч. Друге питання – це є закон про приватне публічне партнерство. Цей закон практично не діє. Але держава, місцеве самоврядування, церква як базова інституція довіри сьогодні у цій країні, приватні підприємці – це є цей ресурс, який врятує пам'ятки не тільки у цьому районі і у цій області, а таких пам'ятників, на превеликий жаль, які руйнуються, є багато. Бродівська районна рада щиро дякує народним обранцям Львівщини, які їх почули на брифінгу, дали пораду та надію і запевнили у вирішенні проблеми, зокрема Олегу Березюку та Ігорю Васюнику. Окреме спасибі нашому депутату від 119 виборчого округу Михайлу Бондарю. І будемо сподіватися на якомога швидше позитивне вирішення проблеми цього монастиря. Також, перебуваючи у самому центрі столиці України, представники Бродівської районної ради вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні, адже не могли пройти повз алеї з фотографіями героїв України, які на Майдані відстоювали право усіх українців жити у справедливій та чесній державі. Пам'ятаємо тих, хто поклав своє життя за наше мирне майбутнє. Бродівська міська рада показує яскравий взірець, як боротися із халтурним підходом до роботи. Виконавчий комітет Бродівської міської ради виграв судову справу за позовом до товариства з обмеженою відповідальністю «Ожидівський асфальтно-бетонний завод», яке у 2014 році виконувало ремонтні роботи на вулиці Залізнична. Суд першої інстанції, господарський суд Київської області, куди була подана заява, присудив відповідачу, товариству з обмеженою відповідальністю «Ожидівський АБЗ», повернути кошти у сумі 236 276 гривень 32 копійки. Юрист міської ради Андрій Данильчук, який представляв інтереси позивача виконкому Бродівської міськради у суді, зазначив – основні претензії, що значились у позовній заяві, стосувались неякісного виконання робіт. До позовної заяви був долучений дефектний акт комісії з представників двох сторін та технічного нагляду на дорогах про те, що верхній шар асфальту на даному відтинку однієї з головних транспортних артерій міста неякісно покладений, унаслідок чого він потріскався. Ми попередньо намагались урегулювати це питання без суду. Звертались до підрядника з проханням усунути недоліки. Упродовж року він водив за носа, обіцяючи прислати працівників і техніку з дня на день. Відтак справа дійшла до суду. Упродовж липня-серпня відбулось два судові засідання. Це вже не перший випадок, що виконком Бродівської міськради зобов'язує підрядника усувати допущені у роботі недоліки, але вперше справа вирішена через суд.
Шановні краяни, у селі Підгірці 25 вересня у храмі Воздвиження Чесного Христа та Святого Йосифа навпроти Підгорецького замку з нагоди 250-ліття спорудження храму відбудеться свята божественна літургія, яку очолить владика Михаїл Колтун. Він проведе чин освячення дзвінниці. Також у храмі буде виставлено для поклоніння мощей Миколая Чернецького. Святкова програма розпочнеться за чверть 12 опівдні. Стартує новий конкурс «Мій герой». З метою формування почуття патріотизму молодого покоління, якому згодом будувати нашу державу, та вшанування мужності, героїзму захисників незалежності і територіальної цілісності нашої країни, благодійна організація «Волонтери» спільно із телерадіокомпанією «Броди», відділом освіти райдержадміністрації та за підтримки голови Львівської облради, волонтера Олександра Ганущина, оголошують конкурс на кращий художній твір та відеоролик «Мій герой» серед учнів загальноосвітніх навчальних закладів району. Конкурс триватиме до 6 жовтня 2016 року. До участі запрошуються учні 8-11 класів загальноосвітніх навчальних закладів. Усі учасники конкурсу отримають подарунки. Переможці, яких визначить журі, будуть нагороджені планшетними комп'ютерами. Кращі роботи будуть висвітлені у районних засобах масової інформації. Напередодні Дня захисника України волонтери вирушать на схід, куди передадуть творчі роботи нашим захисникам. Літературний твір має бути написаний на тему «Історія героїв новітньої війни». Ті, що для нас тримають мирне небо. Ніхто, крім нас, цю війну не зупинить. Твори мають бути у надрукованому вигляді. На титульному аркуші необхідно вказати назву, прізвище, ім'я автора, школу, клас, прізвище, ім'я учителя. Учнівські твори мають бути надруковані державною мовою з урахуванням вимог сучасного українського правопису. Обсяг твору не має перевищувати 1,5 аркуша. Основні аспекти конкурсу на кращий відеоролик. Тема відеоролика – «Мій герой». Матеріали подавати на електронних носіях у AV-форматі. Тривалість ролика – до 3 хвилин. До 7 жовтня літературні твори можна подавати у відділ освіти Бродівської райдержадміністрації за адресою місто Броди, вулиця Стуса, 22, або за адресою місто Броди, вулиця Стуса, 6, приймальна благодійної організації «Волонтери». Відеоматеріали у телерадіокомпанію «Броди». Адреса місто Броди, площа Ринок, 1, 3 поверх. Додаткову інформацію про умови проведення конкурсу та нагородження переможців можна отримати за адресою місто Броди, вулиця Стуса, 6-1, або за номером телефону 096-619-2021, 096-619-2021. Для формування екологічної компетентності школярів. Сьогодення гостро виявляє протиріччя у взаємодії суспільства і навколишнього середовища. Обов'язок берегти природу, її багатства є вимогою Конституції нашої держави. Щоб це стало нормою поведінки кожної людини, треба з дитинства виховувати почуття відповідальності за стан природи довкола. Важливість виокремлення екологічної компетентності обумовлюється постійним безпосереднім чи опосередкованим впливом на природне довкілля. Задоволення всіх потреб людини безпосередньо пов'язане з можливостями природи та її ресурсів задовольнити ці потреби. Тому вміння мінімізувати власний вплив на природне довкілля є нагальною потребою часу. Головною метою екологічної освіти є розвиток екологічної компетентності громадян. Компетентність – це здатність ефективно діяти за межами навчальної діяльності. Без сумніву, екологічна компетентність належить до ключових в сучасному світі. Вона є проявом екологічної культури і свідомості особистості.
А для того, щоб сформувати екологічну компетентність дитини, дорослі мають самі орієнтуватися в регіональних проблемах сьогодення. На основі цього і визначено мету та завдання екологічного виховання підростаючого покоління. Привернути увагу дітей, батьків, громадськості до існуючих проблем охорони навколишнього природного середовища краю. Сформувати екологічну свідомість, активну життєву позицію, вміння сприймати себе невід'ємною частиною природи. Спонукати дітей до збереження та примноження зелених насаджень. Підвищити зацікавленість дітей і дорослих у вирішенні екологічних проблем району. Зміст екологічної освіти орієнтований на загальнолюдські цінності, ідеї гуманізму, демократії, вдосконалення самої людини. Проблемам екологічного виховання дітей, формування екологічних компетентностей, взаємовідносин людини і природи приділяється багато уваги в Національному природному парку «Північне Поділля». Зокрема, працівниками відділу екологоосвітньої роботи установи налагоджено співпрацю з Бродівським центром дитячої та юнацької творчості станції юних техніків, з бюром УГКЦ з питань екології, районними центрами реабілітації дітей-інвалідів Бродівського та Золочівського районів, Підкам'янським навчально-реабілітаційним центром із поглибленою професійною підготовкою, Бродівським районним центром соціальних служб для дітей та молоді, Бродівським педагогічним коледжем імені Маркіяна Шашкевича та Золочівським економічним ліцеєм тощо. Екоосвітяни неодноразово приймали участь у засіданнях та нарадах вчителів біології, екології, районних відділів освіти Бродівської та Золочівської райдержадміністрації. На постійній основі відділ проводив екологоосвітню роботу з громадами сіл, що прилягають до території НПП «Північне Поділля». З метою формування екологічної свідомості та культури працівники відділу екологоосвітньої роботи НПП «Північне Поділля» організовують різноманітні екологоосвітні заходи для молодого покоління, серед яких – екологічно-пізнавальні лекції, семінари, тренінги та круглі столі на базі ВНЗ та ліцеїв, тематичні та інтегровані заняття, ековікторини на базі ЗОШ та ДНЗ, майстер-класи і екомистецькі заходи, конкурси малюнка, а також дійснюють екологоосвітня робота у пришкільних таборах тощо. Адже екологізація навчального та позакласного процесу вважається вимогою сьогодення. Це не данина моді, а потреба вдосконалення системи освіти. Вона сприяє виробленню у школярів соціальної активності, формує необхідні навички надання допомоги природі, дозволяє виявити екологічні проблеми, створює умови для активного залучення підростаючого покоління до природоохоронної освіти, виховує гуманне ставлення людей до природи. Відділ екологоосвітньої роботи НПП «Північне Поділля». На підставі закону України про військовий обов'язок та військову службу та указу президента України від 29 березня 2016 року про звільнення у запас військовослужбовців строкової служби, строки проведення чергових призовів та чергові призови громадян України на строкову військову службу у 2016 році з 1 жовтня 2016 року до 30 листопада проводитиметься призов громадян України на строкову військову службу. Явці на призовну дільницю Бродівського району для призову на строкову військову службу підлягають усі громадяни 1998 року народження, яким у період чергового призову виповниться 18 років, а також громадяни, які народились упродовж 1989-97 років, у яких закінчилась відстрочка від призову або не призвані раніше на строкову військову службу через різні обставини. Усі громадяни Бродівського району, які підлягають призову на строкову військову службу, зобов'язані прибути до призовних дільниць за адресою місто Броди, вулиця 22 січня, 16, встановлений час з документами, що зазначені у повістках. Громадяни, які не отримали особистих повісток для призову на строкову військову службу, зобов'язані прибути до районного військового комісаріату до 10 жовтня 2016 року і мати при собі документи, які засвідчують особу.
Усі особи призовного віку, які підлягають призову на строкову військову службу і тимчасово перебувають на території Бродівського району, зобов'язані негайно повернутись до місця постійного проживання і з'явитись у районний військовий комісаріат для проходження призовної комісії. На підставі закону України про військовий обов'язок та військову службу керівники підприємств, установ, організацій, у тому числі навчальних закладів, незалежно від їх підпорядкування та форми власності, зобов'язані відкликати призовників з відряджень для забезпечення своєчасного прибуття їх на призовну дільницю. Громадяни, які ухиляються від призову та не з'являються за повісткою до військового комісаріату, несуть відповідальність згідно із законодавством. Військовий комісар Бродівського об'єднаного районного військового комісаріату підполковник Анклевич. Відповідно до рішення 9-ї сесії 7-го демократичного скликання Бродівської міської ради, на території міста Броди на вулиці Євгена Петрушевича, 12, розробляється проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянину Ігорю Івановичу Мулявці для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Площа земельної ділянки – 0,64 тисячних гектара. Пропозиції приймаються у виконкомі Бродівської міськради упродовж місяця за номерами телефонів 4-40-35 або 4-29-81. Виконком Бродівської міської ради інформує також про те, що на території міста Броди на вулиці Куцюбинського, 2, розробляється детальний план території для будівництва та обслуговування об'єкту нерухомості, підсобних та допоміжних приміщень до житлового будинку. Площа земельної ділянки – 100 квадратних метрів. Громадські слухання триватимуть з 15 вересня до 15 жовтня 2016 року. Зауваження та пропозиції приймаються за номером телефону 4-29-81. І останнє оголошення до уваги учасників антитерористичної операції. У Бродівському районному народному домі 26 вересня о 16 годині за адресою місто Броди, вулиця Коцюбинського, 7, розпочнуться загальні збори учасників АТО з приводу розподілу земельних ділянок у місті Броди. На цьому, шановні радіослухачі, час нашої передачі добіг кінця. Я, Марія Микитюк, прощаюся з вами і зичу вам миру та всього доброго.